Близько 20 родин брали участь у новому проєкті, запропонованому у Смілянському центрі соціальних служб. Його проводили тренери центру та Смілянської міської громадської організації «Аеліта». Все це стало можливим за підтримки «Den Church Aid» разом з українською освітньою платформою. Два місяці щотижня збирались батьки і діти на цікаві заняття. Хочу розповідати з невеликим дівчинком. Каже, що якщо робити щось механічно, тільки руками, то ти стаєш фахівцем. Коли робити із розумом, підходити з мисленням, то ти стаєш майстром. Але коли ти до рук, до розуму включаєш своє серце, ти стаєш художником. Художником, отже, митцем. Отже, займаєшся мистецтвом. Тобто ти робиш те, що ти любиш, і робиш це з душею і серця. От саме цим ми займалися на нашому такому чудовому курсі, який називається «Мистецтво зустрічі спілкування людей». Мистецтво спілкування. Ми говорили про те, що слово можна радити, а можна і рятувати. Тому ми говорили дуже багато про те, які техніки можна використовувати людей для спілкування з людиною, а так і для спілкування один з одним. Курс мистецтво зцілюючого спілкування у родині розроблений під сучасні умови нашого життя. Кожна зустріч – це були 3 години обговорення важливої теми в дружньому оточенні у супроводі фахових тренерів і тренерок. Проект не схожий на лекції, уроки чи школу. В основі лежать живе спілкування, ігри та дискусії. Вчились приймати рішення, не спираючись лише на перші реакції. Без теми кохання, яка цікава і батькам і підліткам, теж не обійшлось. На жаль, у житті кожного з нас наразі присутній стрес, тож навички, як з ним боротися, як себе та членів родини заспокоювати, теж дізнавалися. Зустрічі за програмою курсу були дуже змістовні і цінні за наповненням, але безкоштовні для учасників. Організатори завжди пропонували мамам, татам і дітям цікаве спілкування, а також чай, каву та печиво. Наразі проект вже завершується. І всі учасники зібралися на імпровізований випускний. Не просто так, кожен у розмальованих футболках. Це створили теж під час занять. Ці герби були зашифровані в долонях. Долоні були жовто-блакитні, тому що зараз для всіх нас дуже важлива підтримка нашої батьківщини, нам важлива перемога, тому це саме жовто-блакитні долоні, в які кожен вкладав свій сакральний сенс і малював цей сенс на своїй футболці. Завершився проект мистецтво зцілюючого спілкування у родині, але отримані знання і досвід спілкування залишиться в учасників і надалі. Вони здружилися між собою та змогли пережити безліч емоцій та приємних моментів. Очікувала я дізнатися інформацію, але крім інформації, ще ці тренінги дали мені можливість трошечки розслабитись, відволіктися від таких буремних сьогоденних подій, можливість порадіти, можливість пишатися своєю родиною. Дуже вдячна тренерам цьому закладу, який це організував, за мої позитивні емоції, за мою посмішку протягом 2 місяців. А вашій родині ділилась враження? А вже ж, так, все це обговорювали, цікаво було, оскільки у дітей одне було. Вірніше так, у дітей було те ж саме, що і у дорослих, але от потім було цікаво все це обговорювати, враженнями ділитися. У дитини були свої якісь очікування, свої ідеї, у нас свої, тому цікаво було обговорювати. Потім це все перероджувалося якось далі в якісь інші питання. Цікаво, класно було. Тепер, щоб у дітей на іншому рівні спілкуватися? Так, додаткові теми з'явились. Я подумала, про що ще треба було розказати дитині. Так що так, додаткові теми з'явились. Заняття курсу із радістю відвідувала і родина пошивальників. У них на згадку теж залишились не лише власноруч розмальовані футболки, а й багато спільних тем для розмов. Сподобалось заняття про любов, сподобалось, коли була ігра, ще самі теми, як пояснювали. На уроках такого не розказували. Тренери мені сподобались. З позитивом. А як тобі було, що ти з батьками? Цікаво чи складно? З батьками у нас були різні кабінети. Батьки були на другому поверсі в віддаленій комнаті, скажімо так. Ми на першому поверсі. Це тільки одна зустріч була з батьками, і то, на яку ми запізнились. Так, все було цікаво. Батьки, а чи батьки? Чи не помішали батьки? Я взагалі за різні корисні інформації.
інформацію, яка мені допоможе в житті. Мене привела на проект дружина, і судячи з назви, я ставив перед собою батьки та підлітки. Ставив перед собою досить просту мету, щоб мені було комфортніше спілкуватися, взагалі знаходити спільну мову, як і своєю донькою, яка є підлітком, так і своєю дружиною, з якою ми вдвох виховуємо таку чарівну дитину. Тому набратися різних додаткових інструментів, при яких мені буде простіше досягти своєї мети. Досить цікаво все було, цікава подача, багато таких моментів, які взяв собі на озброєння. І дуже хочу, щоб вони не тільки почулися, а і запам'яталися. Крутий проєкт, цікавий дуже. Розказували потрібні для життя речі. Василь в своїй родині побачив позитивні зміни у спілкуванні і переконаний, що таку можливість не потрібно втрачати і решті сімей, що прагнуть до гармонії і самовдосконалення. Рекомендую. Обов'язково рекомендую, тому що зараз, як відомо, досить багато таких інформаційних проєктів, більшість із них платні, і якщо вони досить корисні, і вони, будемо так говорити, там є за що платити, то вони фінансово важкі. Тут безкоштовний проєкт, приємні і компетентні викладачі, приємна компанія. Я тільки багато корисного прийняв цього і зовсім не шкодую за потрачений час. Знаходив абсолютно нормально, спокійно, да, щось відкладував, але це мене наближало до порозуміння з дитиною і родиною. Курс завершився, а учасникам не хочеться розлучатися. Роблять фото на згадку і вже розпитують організаторів, які ще тренінги вони будуть готувати в майбутньому. Прагнуть не пропустити цікаве, пізнавальне і корисне навчання.